1 лютого в місті Сміла на вулиці Соборна на автошляху Черкаса-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода за участю міжміських автобусів і Карус 256 двісті Черкаса Кам'янка та ПАЗ, що слідував за маршрутом Черкаса Сміла. На місце події Смілянський підрозділ 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України в Черкаській області не залучався. Рух дорожньою смугою не був обмежений. Встановлено що водій каруса не впорався з керуванням та здійснив зіткнення з автобусом ПАЗ, який стояв на узбіччі дороги в зв'язку з оформленням попередньої дорожньо-транспортної пригоди. Унаслідок останньої ДТП постраждав водій автобуса, який отримав незначні тілесні ушкодження. Каретою швидкої допомоги постраждалого доправлено в Смілянську міську лікарню.